Доброго дня, друзі! Сьогодні я хотів би підняти таку тему, як співпрацюють релігія та політика. Чи повинні вони співпрацювати? Звичайно, ідеально це було б тоді, коли релігія та політика, як в геометрії, дві паралельні прямі, які ніколи не перетинаються. Але чи може таке бути? Чи можна прожити, будучи релігійним діячем, будучи віруючим, і ніколи не перетнутися з політикою? Що Христос робив в таких ситуаціях? Давайте подивимось на біблійні вірші. Євангелія від Луки, 13 розділ, і ми читаємо з вами з 31 вірша. «Тієї години підійшли дехто з фарисеїв і сказали йому: „Вийди собі і піди звідси, хоче бо Ірод убити тебе“. А він відказав їм: „Ідіть і скажіть тому лисові: ось демонів я виганяю і чиню виздоровлення сьогодні та взавтра, а третього дня закінчу. Однак мені треба ходити сьогодні та взавтра і часу найближчого, бо згинути не може пророк поза Єрусалимом“. Приходить до Христа дехто з фарисеїв та кажуть: „Слухай, Ірод хоче тебе вбити. Вийди звідси, припини свою діяльність та тікай, бо цар Ірод дуже злий на тебе“. До чого Ірод і Христос? Як вони перетнулися? Христос нічого не говорив про Ірода. Христос ніяк не виступав проти Ірода. Як життєвий шлях Ірода та Христа перетнулися? Той цар, а той равін. Де точка перетинання? Але дивіться, як би ти не хотів не перетинатися з політикою, якщо ти віруюча людина, і якщо ти робиш Божу справу на цій землі, в якийсь час, хочеш ти того чи не хочеш, політика перетнеться з твоїм шляхом, якщо ти вірний. Бо цей світ, він лежить в злі. І коли ти будеш говорити правду про гріх, про зло в цьому світі, то обов'язково на якомусь шляху політики тобою зацікавляться. І от приходять люди до Ісуса і кажуть: Ірод хоче тебе вбити. Бо Христос був не дуже вигідний для цього світу. Просто навіть його проповідь про любов, про те, що ми повинні любити друг друга, повинні любити ворогів, вона була не дуже вигідна для цього світу. Навіть Христа, його ж хотіли вбити по політичним мотивам, навіть фарисеї. Вони казали, що якщо ми не вб'ємо його, він буде далі проповідувати, і прийдуть римляни, і заволодіють і містом тим, і народом. Повинно його вбити, краще хай один помре, ніж якщо всі помруть. І ми бачимо, що навіть вирок Христу винесли по політичним мотивам, хоча Христос в політику не ліз. Ми бачимо, що так було дуже тонка грань, помітна тоді, коли Іван Хреститель опинився у в'язниці. Його кинув туди той самий Ірод. За що? За що Іван Хреститель опинився там? Ми читаємо Євангеліє від Матвія, 14 розділ. «Бо Ірод схопив був Івана і зв'язав його, і посадив у в'язницю через Іродіяду, дружину брата свого Пилипа. Бо до нього Іван говорив: „Не годиться тобі її мати“». Як пересеклися проповідник та цар, політик Ірод? Хіба ліз Іван в політику? Хіба він щось казав про політичний шлях Ірода, про його вчинки політичні? Ні, це Івана ніяким чином не турбувало. Політика політикою, але є речі, про які він не міг просто мовчати. Це перелюб. Ти не маєш права, ти не можеш брати собі жінку брата свого, бо вона не твоя жінка, вона чужа жінка. Івана політика зовсім не цікавила, але він не міг дивитися, як порушується заповідь Божа, закон Божий. І тому неможливо, щоб не пересеклися. Він і опинився в темниці, в в'язниці, тому що він говорив про закон Божий, але це було невигідно політикам того часу. І він опинився у в'язниці, а тоді і поклав своє життя
за те, що говорив правду, хоча в політику він ніяк не ліз. Але ця політика завжди буде турбувати людей віруючих, ліземо ми туди чи не ліземо. Давайте повернемося до Євангелія від Луки, 13 розділ, і ще раз подивимось на цей вірш. Тієї години підійшли дехто з фарисеїв і сказали йому: «Вийди собі і піди звідси, хоче бо Ірод убити тебе». Тобто, про що говорять ці люди? Вони кажуть: «Слухай, політика перетинається з твоїм служінням, тому припини своє служіння». Бачите, політика завжди хоче нав'язувати. І сатана руками політиків хоче припинити просування Царства Божого в цьому світі. Але що каже Христос? Перший урок, який ми повинні взяти. Він не мовчить. Він каже прямо. Він не пасує перед Іродом. І що він каже? А він відказав їм: «Ідіть і скажіть цьому лисові». Дивіться, по-перше, він називає Ірода лисом. В нашій культурі лис – це той, хто хитрий. Але в семітській культурі лис – це хижий звір. Це той, хто хоче крові. Тому він каже: «Ідіть, скажіть цьому хижому звіру, який тільки хоче вбивати, який всіх вбиває». Ісус каже, що це вбивця. І він каже це не просто в своєму вузькому колі апостолів. Дивіться, а він відказав їм: «Ідіть і скажіть тому лисові». Тобто він конкретно каже: «Передайте йому, що він вбивця. І він багато кого вбив і хоче мене вбити». Але, і другий урок: «Ось демонів я виганяю і чиню вздоровлення сьогодні та завтра, а третього дня закінчу. Однак мені треба ходити сьогодні та завтра і часу найближчого, бо згинути не може пророк поза Єрусалимом». Що тут каже Ісус? Ісус, дивіться, тут дуже уважно потрібно подумати. Дивіться, Ісус не лізе в політику. Він не каже: «А, ти цар, то я тепер теж буду царем, стану тобі в опозицію, я буду там піднімати людей, я буду виступати на площах». Ні. Ісус каже: «Це не моя справа. Коли ти перетнув мій шлях, я тобі скажу: ти лис, ти хижий звір, я не буду пасувати перед тобою, я скажу все, як є. Але я і не припиню своєї діяльності. І я навіть не збочу в сторону. Як робив, так і буду робити. Бо я прийшов для того, щоб здоровлювати, демонів виганяти. І я це буду робити сьогодні, завтра і третього дня. А коли потрібно, і нічого ти мені не зробиш. Я нічого не боюся. Ти мене лякаєш, і ви мене хочете залякати Іродом. Да нічого він мені не зробить, бо зі мною батько мій. Але коли настане час, я піду на Голгофу, на смерть. І все, що мені потрібно зробити, я зроблю». Ісус не ліз в політику. І він не пасував перед нею. І третього він не зробив. Він не закинув своєї Божої справи заради того, щоб виступати проти зла, проти політиків. Да, він сказав, що це так, але він продовжив робити те, для чого він був поставлений отцем. Тут є уроки для нас. Друзі, зараз з одного боку хтось хоче промовчати про те беззаконня, що робиться. Але Ісус так не робив. Лиса хижого він назвав лисом. Але іншим хочеться тепер піти в політику, ну не в політику, а просто припинити свою діяльність, допомоги людям, проповіді, і виступати тільки про те, що робиться в світі, такі призиви робити. Але Ісус і не зупинив свою діяльність. Щоб там в світі не було, він робив одне. Він ніс добро людям. Він ніс Боже Слово. І цьому потрібно навчитися і нам. Щоб не було, ми повинні пам'ятати, що тут ми поставлені для того, щоб проповідувати Євангеліє, робити добро, служити людям. Дуже важливий урок.